Аби привернути увагу до актуальної теми збереження ментального благополуччя, у Всесвітній день психічного здоров'я студенти УЖНУ організували вуличний івент, де всі охочі змогли долучитися до корисних практик. Наприклад, техніка дихання працює так. Ми 4 секунди вдихаємо повітря, 4 секунди затримуємо і 4 секунди видихаємо. Таким чином ми стабілізуємо наше дихання. Заспокоїмося. Якщо ми беремо техніки розумові, це, наприклад, абетка, ми вибираємо собі якусь категорію, наприклад, їжа, і перераховуємо по абетці. А – ананас, Б – банан і так далі. І тоді ми відволікаємося від самої тривожності. Дихальна техніка дуже сподобалася, заспокоює, взагалі відчуття, яке я відчула, це заспокоєння, урівноваження, дуже сподобалося. Так, вони працюють, справді, якщо працювати з професіоналом, вони працюють. Збереження ментального здоров'я – один із викликів воєнних реалій. Експерти кажуть, війна в Україні впливає на кожну другу людину, тому піклування про свій внутрішній стан зараз саме на часі. Розповідаю про техніки заземлення. Вони нам дуже сильно допомагають, наприклад, при стресі, при тривогах. Вони нас заспокоюють. Тобто це як самодопомога. Якщо ми їх знаємо, вивчаємо, ми будемо знати, як себе заспокоїти, щоб нам стало легше, щоб у нас дихання стало стабільним, щоб у нас пропало хвилювання. Вони дійсно дуже є дієвими і допомагають в повсякденному житті. Мета івенту – не тільки привернути увагу до проблематики, а й донести людям, що за допомогою простих технік можна і самому дбати про себе, не звертаючись до психологів. Техніки самодопомоги, тому що базовий рівень – це є можливість самостійно собі допомогти чи допомогти ближньому у різних стресових ситуаціях. І, власне, це ті техніки, які зараз на часі для кожного, тому що кожного разу, коли ми чуємо тривогу, чи наше серце не на місці з якоїсь іншої причини, ми можемо самостійно виконати прості техніки і допомогти собі чи тій людині, яка близько від нас і яка потребує такої допомоги. Такий вуличний івент провели також на площі Петефі. Крім того, ще кілька тематичних заходів організували до Всесвітнього дня психічного здоров'я в Ужгороді. Дискусійну панель, яка стосується, власне, розвитку послуг психологічної і соціальної допомоги у регіоні. На цій дискусійній панелі були представлені бачення різних департаментів, як це відбувається за різними секторами, а також різні гуманітарні і благодійні організації представляли досвід того, як це реалізується. Ми говорили також багато про ті прогалини, які є ще в системі надання психосоціальних послуг в регіоні. Усі заходи мають просвітницьку ціль, аби допомогти людям дбати про ментальне здоров'я.